Вітаю, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вибухових пристроїв не знайшли в приміщенні обласної ради, звідки сьогодні надійшло повідомлення про замінування державної установи. Про це повідомляє старший інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, слідчо-оперативна група працювала на місці з 10 до 12 години. Їм це надійшло електронним листом на електронну пошту. Слідчо-оперативна група виїхала на місце події, обстежила територію та будівлі. Наразі ніяких підозрілих предметів та вибухівки в даному приміщенні не було знайдено. Хмельницька обласна рада працює в повсякденному режимі. За словами Людмили Берестовської, матеріали справи внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 259 частиною 1 – завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Дана стаття Кримінального кодексу України передбачає покарання обмеження волі на строк до 5 років. З початку року у Хмельницькому це вже 6-те замінування, котре не підтвердилося, каже Людмила Берестовська. Нагадаю, виклик про замінування приміщення обласної ради надійшов сьогодні до поліції о 9:26. Про це повідомив капрал патрульної поліції Хмельницької області Богдан Ківіцький. Всіх працівників облради та облдержадміністрації, яка також знаходиться у приміщенні на Майдані Незалежності 2, евакуювали. Жоден з них не захотів коментувати на камеру ситуацію. У той же час, коли всіх працівників евакуювали, ремонтні роботи фасаду приміщення обласної ради, які тривають вже декілька днів, ніхто не зупиняв. Транспортні затори фіксують на вулиці Перемоги, що у мікрорайоні Виставка обласного центру. У зв'язку з виконанням робіт із приєднання ділянки новозбудованого водопроводу на перехресті вулиць Степана Бандери та Миколи Мазура. Зараз ви бачите відео затору, відзняте нашою знімальною групою. Нагадаю, сьогодні від 9 ранку до 9 години ранку 25 липня призупинено рух транспорту вулицею Степана Бандери на відрізку від вулиці Зарічанської до проспекту Миру. Про це нам повідомив прес-секретар Хмельницькводоканал Сергій Буряківський. Тролейбусні маршрути номер 8А11, 11А12 та 18 здійснюватимуть рух у напрямку мікрорайону Озерна через вулицю Зарічанську, Старокостянтинівське шосе, проспект Миру та аналогічно курсуватимуть у зворотньому напрямку. Тролейбуси маршрутом номер 1 здійснюватиме розворот через зупинку автостанція номер 1. Рух на маршруті номер 1А скасовується. Автобусний маршрут номер 21 здійснюватиме об'їзд через вулицю Свободи. Решта автобусних маршрутів здійснюватимуть об'їзд вулицею Перемоги. На облаштування спортивних майданчиків у 6 хмельницьких школах взяли понад 10 мільйонів гривень з міського бюджету. Про це розповіла виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти та науки Світлана Губай. За її словами, більшість з них планують завершити до початку навчального року. На території спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 7 почали облаштовувати сучасний спортивний майданчик розміром 20 на 35 метрів, оскільки старий не відповідав санітарним нормам, каже директор закладу Алла Смертюк. Наразі встановили стовпи, частково натягли сітку та залили бетонне покриття. Міська влада виділила більше 1 мільйона 500 тисяч гривень на облаштування нового сучасного спортивного майданчика. Це буде спортивний майданчик, де будуть діти грати у волейбол, баскетбол. Обладнання буде поставлено на спортивному майданчику до початку навчального року. Ми облаштуємо територію навколо майданчика, дітям буде комфортно, гарно, будуть показувати чудові результати з фізичної культури. У процесі роботи загалом знаходяться 6 спортивних майданчиків Хмельницького, які облаштовують за кошти з місцевого бюджету, каже виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти та науки Світлана Губай. За її словами, спортивні майданчики 5 шкіл, крім гімназії номер 2, планують запустити в експлуатацію до 1 вересня. У 15-й і 25-й школі майже завершено роботи, у 25-й школі буде ще одне поле облаштовуватися. Потім тривають роботи в НВК-4 і в 7-й школі. А також плануємо розпочати роботу в гімназію 1 і в гімназії номер 2. В гімназії номер 1 вже будуть робити проколи, там переносити електропроводку і вже розпочинати відповідно земляні ці всі роботи. А гімназія номер 2 трошки пізніше.
За допомогою верхової їзди реабілітують бійців операції об'єднаних сил у Старокостянтинівському шпиталі. Про це розповів лікар-психотерапевт відділення психоневрологічної реабілітації військової частини А-3267 Павло Золотарьов. За його словами, у відділенні перебуває 22 військовослужбовці, з котрих 21 проходить реабілітацію. На чотирьох конях на території Староконстантинівського шпиталю сидять вихованці кіноспортивного клубу «Козацький герць». Бійці операції об'єднаних сил підходять до тварин. Ті, у кого важкі травми, вводять коней за вуздечку. Інші сідають верхи. Сказали, що приїхали коні, там потрібно вийти і в цілях реабілітації скористатися цією можливістю. Я одразу зголосився з непростої причини, то що будь-яка процедура, будь-яка можливість, яка нам надається, якщо ми вже сюди потрапили для реабілітації, її потрібно використати. Одразу якось знайшли спільну мову і спроводжати ми з самими тваринами. І взагалі-то, в принципі, воно якось дає спокій. Дивишся на коня, він спокійний, і ти також заспокоюєшся, і це дає якийсь душевний спокій самому тобі. Розвідник Роман, позивний «Монгол», просить спілкуватися праворуч від нього. Каже, від контузії погано чує правим вухом. Мені іпотерапія дуже сподобалася, бо спілкування з конями – це така штука доволі рідкісна в нашому житті. Тим паче, що на службі в зоні бойових дій взагалі ми тварин майже не бачимо. Тобто багато позитивних емоцій. Іпотерапія є одним з цілого комплексу заходів, які спрямовані на реабілітацію учасників АТО на сході України. Безумовно, вона для них є дуже важливою, дуже потрібною, оскільки сприяє їхньому покращенню як фізичного, так і психологічного стану, їхнього самопочуття. Пацієнти контактують з природою, вони контактують з конями і на цьому фоні можуть як розвантажитись психологічно, емоційно. Для цього не обов'язково, щоб пацієнти, власне, їздили на конях. Можливий тактильний контакт, можна провести коня за вуздечку, можна погладити коня, покормити його. Тут більш важливий сам контакт з живою природою, як таковою, а не сам процес їзди, оскільки, звичайно, є пацієнти травмовані, в них є якісь проблеми опорно-рухового апарату, тобто не кожен з них, власне, може на коневі кататися. Федір Лавров заснував кінний клуб 20 років тому. Як тільки лікар Павло запропонував реабілітацію бійців за допомогою коней, одразу погодився, каже Федір. Я погодився, бо це спільна справа. Реабілітація, будемо казати, військовослужбовців – то святий обов'язок кожного українця, бо то наші захисники, від них залежить, будемо казати, незалежність України і залежить наш мирне небо і спокій на нашій землі. В госпіталі іпотерапію проводимо з весни цього року, каже Федір Лавров. Свої послуги клуб надає безкоштовно. Зараз у кінній школі займається 30 дітей, підлітків та чоловіків віком від 3 до 22 років. У клубі 24 коня. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться о 19:00. Побачимось.